Родинні спортивні змагання на тренувальній базі «Металург» розпочинаються зі знайомства команд. Доброго дня, як називається ваша команда? Козачата. Команда Козачата, патріотичні оплески. І ваш девіз? Ми команда просто клас, не догоните нас. Після візитівки дорослі і діти розминаються, адже попереду чимало випробувань. Це стрибки на скакалці, завдання на швидкість та вправність. А ще свою спритність та уважність демонструють в естафеті, де потрібно переносити тенісний м'ячик на ракетці і не впустити його. Вперше до конкурсу долучилася і родина рибалків. Ірина – опікун двох хлопчиків та дівчинки. Усі разом впевнені, у таких заходах головне – не перемога. Зарядку делаємо по утрам, бігаємо, коли можемо. Ребята бігають, футбол грають на вулиці, катаються на самокатах, на скажіть, ще на чому там катаюся? Басейн ми ходимо. На банані, да, на банані каталися, от ходили. У нас головне не побіда, головне участь. А ось родина Карпенків налаштована лише на перемогу. Кажуть, до цього етапу конкурсу готувалися старанно й чимало часу. По утрам бігали, там на шпагат сіло. За неделю там буквально. Вот, там мостик делаю, колесо там могу сделать несколько раз подряд. Ну, я считаю, что для детей вообще очень важны мероприятия, которые развивают им, помогают им дружить. Они на этих мероприятиях все дружнее становятся, общительнее. У номінації «Спортивна сім'я» цього року рекордна кількість учасників. Це близько 20 родин. Тому організатори заходу впевнені, такі зустрічі не лише підтримують опікунські сім'ї, а ще об'єднують їх. Спортивна родина, яка сьогодні проводиться, вона користується найбільшим попитом, тому що сьогодні бере участь рекордна кількість – 20 родин. Це там, де і одна дитина, де і 5, і 6, і 7 дітей. Тому ми знаємо, що це здоровий спосіб життя, є такий добрий дух наших дітей – це саме головне. Оцінює спортивні досягнення родин журі. Я, конечно же, буду оценивать честно, это во-первых. Во-вторых, я смотрю, некоторые очень серьезно подготовились, некоторые у нас пришли в форме определенной, да, то есть это уже можно поставить галочку. Вот. И, конечно же, объективно буду судить, чтобы было максимально честно. Родинні спортивні змагання – лише один із етапів конкурсу «Кращий опікун року». Його учасники також демонстрували свої творчі вміння та брали участь у створенні соціальних роликів. Підсумки конкурсу підіб'ють 29 вересня у міському палаці дитячої та юнацької творчості. Однак організатори зазначають, із приємними призами додому повернеться кожен. Ольга Іванова, Ілона Скидан, Юрій Поворознюк, телеканал Z.